11 квітня, озброївшись граблями, мітлами, сокирами, лопатами та іншим інвентарем, майже сотня працівників виконавчого комітету долучились до прибирання в мікрорайоні Кут, влаштувавши справжню весняну толоку. Сьогодні ми проводимо толоку в мікрорайоні Кут. Я хочу щиро подякувати всім, хто долучився, перш за все колективу, працівникам виконавчого комітету, управлінням, відділам самостійним. Всі долучилися на численні звернення громадян. Буквально протягом 2 років люди зверталися, що тут хащі чи гарники не можна пройти. Тому СКП «Комунальник» нам підготував, скажімо так, майданчик, повирізали хлопці всі чи гарники, всі кущі. Ми сьогодні їх приберемо, позносимо все на кучу, позбираємо сміття. Надалі «Енергопромтранс» нам обіцяє, що забере це все гілля для переробки на своєму підприємстві, передробить на дерев'яну щепу, яка буде використана потім в подальшому для опалення. Площа території сягає близько 4 гектарів, тож роботи вистачило всім. Видалили чагарники, зібрали величезні купи гілля та сміття. У рамках весняного місячника благоустрою до прибирання долучилися і жителі мікрорайону Кут. Проживаю в районі Кут. Почули заклик від міської влади, що потрібно приєднатися до організованого суботника. Ми з радістю приєдналися. Хочемо, щоб наш куточок був гарно виглядав. І довго це в такому стані? Ну, відколи розвалилася школа глухонімих, дітки десь переїхали ці, і ну, сталося занедбання. 40 років я проживаю тут. Ну, з 20 років це точно вже немає цього закладу. Люди ходять, буває всяке, буває обминають, тому що і собак вже багато, зараз обездолених і страшно. А зараз буде гарно, приберемо, буде гарно, прозоро, світло. Пані Тамара тікала від війни з Луганщини, а саме з Сєвєродонецька. Вони з родиною знайшли прихисток в нашому місті і вже 2 роки проживають в Куту. Зізнається, їй теж не байдуже на те, який вигляд має мікрорайон. Ми все це 2 роки здесь жили, виділи, все це не байдуже, не красиво, і дешево, неприємно. Ну, і ми як-то тут уже з місцями розмовляли, щоб зробити якийсь суботник. Ну, нас, мабуть, Бог услышав і сказав: "Да, давайте я вам допоможу". Тут же зарослі які були, ніхто нікуди не гуляв. Ну, якщо лавочки поставлять, якщо поубираються, звісно, будемо ходити гуляти. Дуже красива споруда, дуже красива, але жаль, що вона в аварійному стані. Якщо її привести в порядок, це буде взагалі музей. Долучилися до прибирання і учні та викладачі Центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів, адже гуртожиток закладу розташований саме по сусідству колишньої будівлі інтернату для людей зі слабким слухом. Ми почули, що відбувається толока, що прибирають територію, і ну, ми не могли залишитися осторонь. У нас сьогодні виробниче навчання, ми група мулярів. Але коли ми почули, що люди прибирають і роблять красу, ми теж не захотіли лишатися осторонь, вирішили вам допомогти. Гуртожиток наш поруч, і наші діти ходять тут кожен день, то потрібно, щоб було гарно прибрано. Нам же ж потім буде приємно ходити по цій вулиці і свою роботу бачити щодня. Фактично за 5 годин спільними зусиллями проблемна територія була розчищена. Учасники прибирання в мікрорайоні Кут сподіваються, що місцеві жителі будуть тут і надалі підтримувати порядок. Під час місячнику благоустрою у нас полігон твердих побутових відходів працює безкоштовно, традиційно. Тому, хто буде вивозити сміття побутове або залишки рослинності, на полігоні будуть прийматися безкоштовно побутове сміття. Тому всіх прошу, прибирайте, вивозьте самостійно. Якщо хто не може вивезти самостійно, звертайтеся в СКП «Комунальник». Обов'язково з часом, не сьогодні, на завтра, а з часом ми все обов'язково вивеземо. Місячник благоустрою тільки у нас розпочався в місті. Хочу всіх запросити, долучатися до наших місячників благоустрою, до наших днів благоустрою, привести свої території відповідно до належного стану, належного ладу. І всіх закликаю, давайте зробимо наше місто чистішим. Ми любимо всі сміло, тому всі разом давайте приберемо і зробимо весняне прибирання.